У фільмі знімались Мікі Руні, Джин Кегні, Барбара Бейтс, Пітер Лоуні та інші. Автор сценарію Роберт Сміт. Оператор Лайонел Ліндон. Композитор Льюіс Грюнберг. Режисер Ірвінг Пічел. Як кава? Клас. А як наші справи? Збираємось порибалити у вихідні. Ну? А взагалі-то вечірка у п'ятницю. Він постійно відпочиває там, де ми змушені тяжко працювати. Скажи йому, Дені, у нас і для тебе знайдеться місце. А коли повернетесь? У понеділок увечері. Шеф не дозволить мені прогуляти понеділок. Оближ. Куди він подінеться? Ти просто не розумієш, як це класно провести усі вихідні з подругою. Він розлучився з Хелен дуже давно. До речі, вона сьогодні телефонувала. Правда? Я сказав, що між вами усе скінчилося. Добре. Як тобі це подобається? Та я б за цю дівчину віддав праву руку. Може, він знайшов нове блюдо? Та ні. Просто вона почала ставитись до мене занадто серйозно. Ти тільки подивися на нього. Мені здалося, що з нею не варто гратися. Але мені не вдалося їй цього пояснити. Від деяких приятелів не так-то й легко спекатися. Я знав одну блондиночку. Наймення Манджі. Звідки ви знаєте? Ти розповідав цю історію 100 разів. А може 200. Ходімо, а то старий розлютиться. Гаразд, тримай. Клас. Яка крихітка. Так. До зустрічі. Я заплачу. Скільки ти коштуєш, дитину? $500. Коли ти звільнишся? О 6:30? О 7:00? Не забудь решту. Ти даси мені автограф? Як тебе звати? На мою думку, ти помилився. Я з торгівцями не зустрічаюсь. Не треба так. Ти мені подобаєшся. Що тут поганого? Нічого. Тоді давай зустрінемось. Я працюю. Коли закінчуєш? О 9:30. Тобі подобається Ред Ніколс і його група? Так, дуже. Вони грають у музичному барі. Я запрошую. Підемо послухаємо. Як? Давай. До зустрічі. $75. Чак, я згадав. Згадав що? Зарплата у п'ятницю, а зараз я банкрут. Що у тебе? Зовсім пусто. У мене теж. Мені необхідно роздобути гроші, інакше у музичний бар ця красуня піде з іншим. Попроси шефа видати аванс. Старого важко примусити розщедритись. Спробуй його переконати. Згадав, Бакс Ларсен винен мені 20-ку. Зателефонуй йому. Ти читаєш мої думки.
Алло? Бакса Ларсена, будь ласка. Привіт, Ларсе. Здорово, Бу, це Ден. Слухай, можеш повернути мені двадцятку? Чудово. Ти врятував мені життя. Я зараз приїду. Завтра? Та ти що? Мені потрібно сьогодні. У тебе завтра зарплата. Так, розумію. Гаразд. Дякую. Дякую, бувай. Бувай. Що за ілюмінація в сортирі? Не знаю. А хто знає? Вам начхати на мої гроші. У мене що, по-вашому, знижки на електрику? Неподобство. Вона попросила покликати управителя. Я сказала, так, звісно, хвилинку. Він підійшов. Я сказала, вас питає, сер? Хелен, ти мене слухаєш? Так. Ти не чула жодного слова? Спиш на ходу чи що? Мілі, я тебе залишу. Хочу купити деякі речі. Які речі? Де? Необхідні. Тут поруч. Все зрозуміло. Це помилка. Захоче побачити, у нього є номер твого телефону. Знаю. Не знаєш. І поводися, як дурепа. Це правда. Бувай, Мілі. Іноді час вирішує все. А у мене його немає. Свічки? Що? Стандартні. Ні, це я не тобі. Зрозуміло. Позичити не можеш, тому що немає грошей. Гаразд, бувай. Дякую. Джиммі Скотт? Так, я подзвонив усім, кого знав. Порожньо. Так. Що взяв? Свічки. Так. Тримай. Ніхто касу не перевіряє, окрім бухгалтера. Але ж він прийде лише у четвер. А до четверга я їх поверну. Поверну вже завтра, коли Бакс віддасть мені двадцятку. Привіт, Хелен. Який сюрприз. Так. Як живеш? Прекрасно. Гаразд. Ну, до зустрічі. Ти, як і раніше, ходиш на танці? Ходив у суботу. А у походи? Іноді. А пам'ятаєш наш похід? Так. Правда, було здорово? Так, здорово. Дені, зателефонуєш якось? А вже ж зателефоную. Дуже скоро. До зустрічі. Зізвонимось. Таксі для дами. Куди поїдемо? Маршрут розробимо дорогою. У вас високі ціни. Звісно. Застрибуй. Куди рушимо? Поїхали у центр. Пороздивляємось. Там така нудота. Навіщо ж було запитувати? Може, згодом займемо ще чимось? Домовились, дитино.
Все ще тут. Красива шубка. Така, певно, коштує 1000. З божеволів? Це норка. Її за 2 не купиш. Це найкраще, що я бачила у житті. Ти що, збираєшся її купити? Мені потрібна ця шуба. І вона у мене буде. За 2000? Я на все готова. Я бачу, ти дійсно хочеш цю шубу. Так, хочу. Хвилинку. Блакитні? Ні, карі. Танцюю блюз, зазираючи у твої карі очі. Гарно співаєш. Для тебе. Ходімо. Понеділок вихідний. Що таке? Ти упевнений, що бував тут раніше? За кого ти мене маєш? Куди тебе відвести? Лише скажи. Добре. Добре. Знаю я одне містечко. Країна ігор. Забирайтесь геть. Ідіть звідси, чули? А то я вас викину. Що таке? Я нікому не дозволяю до цього торкатися. Нік. Це ти. Це Нік. Я зараз покажу, як треба вигравати. Оце так. Перемога. Нік, плати. Я виграла. Бери. Зачинено. Хвилинку. Люба, можеш грати? Не хвилюйся, Дені. Я дам собі раду. Я тут працювала, чи не так, Нік? Хочеш повернутися? Ти бачив вітрину? Ти знаєш. З глузду з'їхала? Думаєш, я мільйонер? Що таке? Гаразд, давай сфотографуємося. Ходімо. До зустрічі, Нік. Хто перший? Давай разом. Чого треба? Розміняй мені дрібними. Гаразд. Що іще? Тут лише 9. Та невже? Що? Ти отримав свої монети. Забирайся. Привіт, Нік. Ці кабінки не призначені для любовних розваг. Якщо хочете цим займатися, пошукайте інше місце. Давай, давай. Гаразд, Віро, ходімо звідси. Бувай, Нік. Бачиш оцю зірку?
Так. Це Скорпіон. Хто? Полярна зірка. Її ще називають рятівником. Ну, хто називає? Один хлопець. А я взагалі-то до 16 років і сонця не бачила. Як це? В нашому місті було не повітря, а суцільна смуга бруду. І тому я втекла звідти. Знаєш, я теж утік. Але це було давно. А що ти робила після втечі? Працювала на заправці, офіціанткою, продавщицею у маленькій крамниці і таке інше. Але втікають зазвичай від чогось, а не до чогось. А я втік від ременя, яким мене шмагав мій старий. Я своїх дітей ніколи не буду бити. А я втекла від багатьох речей. Мій батько весь час пиячив. У мене не було пальта. А хлопчаки не давали мені проходу. Важко було. Я знаю, як приборкувати чоловіків. А зі мною упораєшся? Так. З тобою легко. Так. Покличте Бакса. Що? Поїхав рибалити? Ні, нічого. Гаразд, я зателефоную. До побачення. Хукінг. Що він тут робить? Якщо дізнається, настукає старому. А шеф чоловіка злий. Засадить за грати, не вагаючись. Треба швидко знайти 20 баксів. Може взяти кредит під зарплату? Вони весь час говорять по радіо, ніби у них завжди можна взяти у борг. Мабуть, зайшов не з тим обличчям. Кілька днів на перевірку рекомендацій. У мене немає ні рекомендацій, ні часу. Продаж у кредит. Ви дійсно продаєте у кредит? Після перевірки вашого рахунку. Рахунок? У мене немає на це часу. Хвилинку, у вас є кредитний відділ? Ні. Так, є. Я працюю на заводі. Я зателефоную управителю кредитів. Якщо він погодиться, ви заберете годинник. Давайте приміряємо. Він вам пасує. Скільки ви дасте за цей годинник? $30 вистачить? $30 вистачить. Більше, ніж на минулому тижні? Не знаю, я повідомлю. Ви краще пошукайте спосіб зробити на цьому бізнес. Подумаю. Привіт, Джордж. Привіт, Ден. Ти на цьому тижні щось зарано. Старий прислав зробити звіт для податкової. А я вирішив ладнати усі справи одразу. Ден, я перевірив касу. Уяви, не вистачає $20. Може, ти помилився? Ні, я двічі перевірив. Знаєш, гроші могли застрягти у торбинці.
Тут. Є. Я дивився у торбинці, але не помітив. Чим можу допомогти? Ви Ден Бреді? Так. А я Лорі Арді, детективне агентство. Ви купили учора годинника? Так, купив. І одразу віднесли його у ломбард. Ну то й що? Ви купили годинника за сотню і одразу заставили його за 30. Так. Адже ви не збираєтесь виплачувати сотню, вірно? Зачекайте, я підписав угоду і маю виплачувати по $10 на місяць. Місяць скінчиться, внесу десятку. Не внесете. Магазин вважає, що ви втічете з міста. Отже, платіть, або я прийду з ордером. Що? З яким ордером? Поясню дохідливіше. Коли купуєш якусь річ у кредит, підписуєш контракт. Так. В якому йдеться про те, що ані годинник, ані радіо, ані крісло не є вашими, поки не сплатите усю суму. Якщо ж ви продасте чи заставите те, що вам не належить, це вважатиметься крадіжкою. А годинник за $100 – не дрібниця. Вам загрожує не менше 3 років. Ви що, жартуєте? Жартую я? Ні в якому разі. Прошу зазирнути у контракт. Так. Почитайте, що там написано. Сплатити борг протягом доби, інакше щодо вас порушать карну справу. Я не зможу так швидко добути сотню. Це досить складно. Краще вам знайти гроші. Якщо ви цього не зробите, за вами прийдуть з ордером. Побачимося по обіді. Чак. Що? Що робити? Мені потрібні гроші. Я б заставив годинника. Слушна думка. Можу здати сюди машину? Цікаво, скільки дадуть? $300. Та я ще винен за неї 350. Я випробував усе, що міг, але сотню так і не назбирав. Заробив аж $1.5, і з усього того горя вирішив випити пива. Чим там сидів, тим більше мені кортіло пограбувати кого-небудь. Я ненавидів усіх. Свого хазяїна, хлопців з ювелірної майстерні, свого сусіда за те, що у нього є гроші, а у мене немає. Скільки я винен? 3,60, малюк. От і добре. Мені час додому. Давай швидше. Гаразд. А менше 50 немає? Візьми. Це теж 50. Давай я подивлюсь. Ось п'ятірка. Дуже добре. Залиш собі на чай. Я поспішаю додому. Дружина мене вже шукає. Хто? Твоя дружина. Я так і зрозумів. Бувай. Хай щастить. Звідки у нього такі гроші? Малюк виграв у лото. Багатий, наче король. Ще пива, Дені? Ні. З мене досить.
Як справи? Твоїми молитвами. Чудово. Давай погадаю. Тебе чекає надзвичайне майбутнє. Відпусти мене. Ти недовго будеш топтати землю. Хочете погадаю? Обернися, швидко. Руки вгору. Сідай. Сідай. Хелен, привіт, радий тебе бачити. Привіт, Мілі. Яка зустріч. Чого ми чекаємо? Куди ти поспішаєш? Ніколи не бачили, як ти бігаєш. Спокійніше. Мілі, будь ласка. Що за поспіх? За тобою ніхто не женеться. Точно. Ніхто ж не женеться. У нас попереду цілий вечір. Може, у тебе і багато часу? А у нас залишилося 5 хвилин до початку сеансу. Ні, Мілі, я вже бачила цей фільм зовсім недавно. Але ти сказала? Зрозуміла. Ти не хочеш дивитися його ще раз? Ні, не хочу. Ну що ж, бувайте. Бувай, Мілі. Ден, все як у старі добрі часи. Так. Тут так весело. Ходімо погуляємо. Давай. У мене трусилися жишки. Копи не шпурили всюду і могли схопити мене у будь-яку хвилину. А я, наче нічого і не сталося, прогулювався на очах у всіх і розважався з Хелен. Віра, у нас же побачення. Я пообіцяв заїхати за нею. Котра година? За 25:10. Я запізнився на зустріч майже на годину. Хелен, вибач, я проведу тебе на автобус. Не треба, сама доберуся. Гаразд, я зателефоную тобі. Якось зустрінемось. Бувай. І не повертайся, ти винна мені півсотні. Зроби люб'язність, забирайся. Ах ти ж гадюка, я тобі покажу. Стій, відпусти її. Я нікому не дозволю так поводитися зі мною. Ти, покидьку, забирайся звідси. Ти позичала у нього $50? Він мені їх подарував. Не бери більше грошей у таких хлопців. Ходімо звідси. Thank you.
офіціанти. Ще два. Скажи, що ми святкуємо? А ми щось святкуємо? Звісно. Учора ми витратили долар, а сьогодні півсотні. Я виграв у лотерею. А вже ж не в лото. Ваш коктейль. До чого тут лото? Чутками земля повниться. Хто тобі сказав? Може, Евелін. Хто така Евелін? Бухгалтер у кінотеатрі. Вона бачила, як пограбували малюка, а в нього було повно таких купюр. А звідки це відомо? Він зайшов до Ніка, аби викликати копів. Копів? Та ти що? Віра, скільки років минуло? Вип'єш чогось? Ні, дякую. Це твій хлопець? Ні. Тоді давай потанцюємо. Ні. Що я можу для тебе зробити? Іди геть. Ти чув? Що вона сказала? Дені вона сказала, що бачила хлопця з носовичком на обличчі. Він забрав у малюка гаманець. Це правда? Звідки я знаю? Я думала, ти чув про це. На твоєму місці я б не розкидала ці гроші тут. Подумай про це. Справді? Чому? Тому що усі знають, малюк був напханий банкнотами у $50. Не знаю ніякого малюка. Гроші я виграв. Ясно? Звісно, виграв, Денні. Давай їх витратимо. Так. А вже ж. Ні. Тільки не півсотні. Ні. Не 50. $70, $80, $100. Перевірте. Ваш контракт. Усього найкращого. Бувайте. Blacks Motors. Хто говорить? Це я. Що? А ви не хочете стрибнути з пірса? Ні, я не хочу цього робити. Але тобі краще прийти і поговорити зі мною, або... Або що? Або з тобою станеться щось неприємне. З тобою, Денні. Що у тебе на думці? Сподіваюсь, добре? Тільки добре. Учора приходив до мене один чоловік, дещо залишив, а я підняв. Там, де він забув. На хустині є вузол, схоже на маску. Не розумію, про що йдеться. Ні? Ні, я візьму на згадку. Звісно, можеш залишити собі мою хустку, а я залишу твою. Такий самий вузол, лише на твоїй кров. Ну то й що? Ти коли-небудь чув, як розмовляють гроші? Півсотні розмовляють голосно. Що ж ми чуємо? Малюк. Малюк. А потім іще малюк. Малюк. Чого тобі треба? Правди. Евелін біля кінотеатру бачила пограбування. І дуже добре роздивилася грабіжника. Вона легко зможе упізнати його, якщо захоче. Може викликати поліцію? Як гадаєш? Ні, поклади. Якщо ти наскільки впевнений, чому й досі не подзвонив копам? Копам? Ні. Я бізнесмен. Ми могли б організувати чудовий бізнес. Який ще бізнес? Автомобільний.
Ти добудеш мені нову машину, і я про все забуду. Нову машину? А звідки ж я її тобі дістану? Змити куй. Там, де ти узяв півсотні. Ти здурів. Здурів? Та ти що? Мені так не здається. Дейвіс? Так. Ось номери на зелений седан. Доставка завтра вранці. Зрозумів. І ще, Дейвіс, не заливай 10 галонів бензину. Вистачить і 6. Так, сер. Ну ось, будь ласка, нова машина. Треба вкрасти її і втікати з міста. Все одно мене упіймають. Який я бовдор. Ден, я ось що подумав. Ти вже не зустрічаєшся з Хелен і, сподіваюсь, не будеш проти, якщо я її зателефоную. Що скажеш? Звичайно. Уперед, Чак. Шановний, я тут. Ця штука не працює. Подивимось. Зелений седан. Є ліцензія і номер. Прекрасно. Я обіцяв і нічого не знаю, зовсім нічого. Зачекай, дай носовичок. Ось. Спочатку ключ. Давай, давай. Добре. Що ти будеш робити з машиною? Це тебе не обходить. Але відповім. Я продав її одному хлопцю. Він доправить її в Неваду. Роби що завгодно. Головне, мене не вплутуй. Не бійся. Він їде сьогодні. Ми розрахувалися? Так. Добре. Брейді? Так. Я знаю, хто вкрав зелений седан. Знаєте? Так. Можу повідомити в поліцію просто зараз. Але не впевнений, що це допоможе повернути машину. Ти зрозумів? Ні. Не зрозумів. Я нікого не хочу саджати за грати. Я хочу повернути машину. Чому ви вирішили розповісти про це мені? Сам знаєш. Машину вкрав наш співробітник. І я знаю, хто саме. Тебе бачили. Ви хочете повісити це на мене? Не викручуйся, Брейді. Скільки я можу вам повторювати? Не повторюй, краще поверни машину. Седан має бути припаркованим тут завтра вранці. А якщо у мене його немає, я не знаю, де він. Він у тебе є, і ти знаєш, де він. Не знаю. Якщо не зможеш повернути машину, доведеться заплатити $3000. $3000? Але ж він коштує 1900. Я знаю, скільки він коштує. 3000. Де звичайному робітникові взяти такі гроші? У тебе є сім'я. Хай родичі подбають, аби ти не потрапив до в'язниці. Тільки не мої.
Гаразд, даю тобі добу, Брейді. Поверни мені або гроші, або машину. І попереджаю, не здумай втікти. Три тисячі для мене все одно, що 3 мільйони. Цікаво, хто міг бачити мене в седані? Про це ніхто не знав, окрім Ніка. Нік. Може, це він настукав? Потрібно все обміркувати. Що з тобою сьогодні? Чого ти такий сумний? Хочеш поїхати в Техас просто зараз? Та ти що? Я серйозно. А чим тебе не влаштовує Каліфорнія? Надто спекотно? Давай вийдемо. Гірше не буває. Мій бос здасть мене копам, якщо я не знайду 3000 доларів. А де мені взяти 3 штуки? Я знаю, де знайти 3-4 тисячі доларів. Так, у Першому національному банку. Ні, не в банку. І дістатися їх легко. Треба тільки зламати замка на одних трухлявих дверях. Я б відкрила його нігтем. Але не моїм. Я й так вже вляпався по вуха. Зараз кінець місяця. На одну ніч Нік залишає гроші тут. Нік? Той самий Нік? Так. Там сьогодні лежать тисячі доларів. Звідки у нього такі гроші? Заробляє посередництвом. Бере комісійні. Сьогодні день оплати. Багато хто віддає свої борги. Нік залишає тут гроші до ранку. У нього навіть сейфа немає. Я знаю, де він їх ховає. А Нік знає, скільки усього грошей? Яка різниця? Головне, не доведеться їхати у Техас. Ми залишимося тут. Дивись. Що? За нами підглядають. Наглядачка. Хто? Хазяйка. Вічно створює проблеми. Учора не випускали мене з дому. Їй здалося, що в моїй кімнаті чоловік. Знову дивиться. Нехай помилуються. Я тут повартую. Раптом що, натисну на сигнал. Не хвилюйся, я все зроблю. Гаразд. Щасти тобі.
Рож. Забираємося звідси. Ти узяв гроші? Так. Як усе пройшло? Мене бачив сторож. Ти ризикнув і усе минуло? Мабуть, щасливий? Не дуже. Мене посадять, якщо я не встигну повернути гроші. А може, вже й пізно. Годі тобі. Гроші у тебе в кишені. Відкупишся? Так. Треба буде порахувати. Цікаво, скільки там? Так, цікаво. Купка чи маленька? Давай зайдемо, порахуємо. Давай. Закрий жалюзі. Пачки по 500. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3,5 тисячі. 20, 30, 40, 60, 80. 100. 110. 3610 доларів. Так, купа грошей. Мені стільки й за рік не заробити. Треба їх сховати. Я так і думала. У чому справа? Вас запросили увійти? Необхідно дотримуватись правил. Ви не маєте права. Геть звідси. Я не дозволю приймати того чоловіка, зрозуміло? Піду тільки разом із ним. Ви підете сама. Викликати поліцію? Ах, ти стара відьма. Спокійно. Нам не потрібні проблеми. Особливо зараз. Складна ситуація. Ти зможеш подбати про все? Так. Дені, не переймайся. Я про все подбаю. Подзвоню вранці. Такі, як ти, мені тут не потрібні. Скінчиться контракт, одразу вижену тебе. Геть звідси. Алло, запросіть Віру Новак. Знаєш, що сталося? Це телефонує... Послухай. Хвилинку, зроби послугу. Замовкни, будь ласка. Вибач. Вона просила зателефонувати. Коли з'явиться, передайте, будь ласка, що дзвонив Ден Брейді. Це дуже важливо. Дякую. До побачення. Все гаразд? Так. Щось я не помітив машини на стоянці. Звичайно. Ти її не повернеш? А як би вам хотілося? Я думаю, що ти платитимеш. Дійсно. Скільки тобі знадобиться часу, аби зібрати гроші? Гроші вже є.
Невже? Це добре, тоді зайди в офіс. Я заберу їх ввечері, а принесу завтра. Влаштовує? Навіщо чекати до завтра? Я зайду після вечері, побачимось у кінці дня. Це буде приблизно о 10-й. Чудово. Буду радий. До зустрічі. Blex Motors. Алло, Віро, де ти була? Ти про все подбала? Добре. Слухай, я зайду до тебе сьогодні після роботи. Сьогодні о 6-й. Бувай. Це ти, Денні? Так. Заходь. Краса. Денні, я б не змогла її купити, якби не ти. Де ти взяла шубу? Купила. На які гроші? На свою долю. А решта? 1800. Ти витратила половину на шубу? Не просто на шубу, а на норкову шубу. Ти зрадила мене. Хвилинку. Хто сказав тобі, де гроші, як їх дістатися? Це не безкоштовно. Мені необхідно мати 3000. Припини. Запропонуй йому половину, він погодиться. І я так зробила. Що зробила? Ця шуба коштує 4000 доларів. Я сказала, що заберу її за 1800. І забрала. Запропонуй старому половину. Він буде щасливий. Я радий, що ти виявив розважливість. Але тут лише 1800. Точно. А де решта? Не знайшов. Хочете, беріть. Я візьму. Оператор? З'єднайте мене з поліцією. У чому справа? Я сказав, що забуду про все за 3000 доларів, а не за 2. Якщо в тебе є ще, краще заплатити, поки не пізно. Дені,
Привіт, Чак. Привіт, Хелен. Денні, нам треба попрощатися. Попрощатися? Так, я звільнився. У мене урвався терпець. Пам'ятаєш, я казав, що більше не витримаю? Коли вкрали зелений седан, шеф подзвонив мені і спробував звинуватити у крадіжці. Що? Він сказав, що нібито бачив, як я на ньому їхав. Уявляєш? Зовсім заплутався. Він бачив, як ти їхав у цій машині? Так. А потім наказав повернути машину чи заплатити гроші, або звільнитися. Як тобі це подобається? Не знаю. Він просто тисне на всіх, сподіваючись щось розкопати. Так. Думаю, йому це не минеться. Коли-небудь на його шиї затягнуть зашморг. Зашморг? Він хотів усіх ошукати. Такий розумний, такий хитрий. І заробив зашморг на шию. Денні, що з тобою? Денні? У мене побачення. Я спізнююсь. Прошу. Ну як, він узяв гроші? Так, узяв. Я ж говорила, що візьме. Пакуй речі, ми їдемо. Куди ми їдемо? Він хотів викликати копів, я зупинив його. Зупинив? Як? Немає значення, пакуй речі. Це не жарти. Він намагався викликати копів, я хотів забрати телефон. Він прицілився у мене, і я його задушив. Задушив? Задушив. До ранку ніхто про це не дізнається, а ми вже будемо майже у Техасі. Ти будеш майже у Техасі, а не я. Але нас переслідуватимуть. Я тут ні до чого. Мені втікати не потрібно. Ми владнали справу разом і відповідатимемо разом. Я не просила вбивати його, і мене там не було. Отже, мені підставлятися зовсім не обов'язково. Що ти за жінка? Я просто хочу себе захистити. Якщо не я, то хто? Тобі нікого не шкода, правда? А навіщо мені це? Але мені б не хотілося, щоб з тобою щось сталося, аби ти потрапив до копів. Тобі час вирушати у Техас. Я поцілую тебе на прощання, якщо хочеш. Боюся забруднитися. Тут недалеко. Міс Новак, до вас гості. Віра Новак? Так, у чому справа? Дозвольте вручити. Що це? Ордер на обшук. Подивись у неї в сумочці. Його там немає. Кого немає? Самі знаєте. Де на Брейді? Так. Ти. А де його знайти? Утікаєш з штату якомога скоріше. А чому ви не тікаєте? А мені навіщо? Я його навіть не знала. Кого не знали? Що ви з мене дурепу робите? Майкла, звісно. Якого ще Майкла? Який керував автомайстернею. Керував? Тепер, коли він мертвий, йому це не під силу. Мертвий? Хто мертвий? Майкл, звісно. Бреді убив його, а дівчина ні до чого. Де це трапилося? Ви знаєте де? У майстерні. Ви обманюєте мене? Так. А може це ви обманюєте? Як тільки ми увійшли, ви одразу почали нам забивати баки. Мабуть, хотіли переконати, що ваш друг поїхав. Я впевнений, що він ще тут. Пошукайте під диваном. Думаю, він не так близько. Я й не думав, що він поруч. Смайті, подивися он там.
Звідки у такої дамочки така шубка? Я купила її на власні гроші. Віддайте. Не думаю. Можу довести. У мене є квитанція. Ось. Хутрове ательє, одержано $2000 від Віри Новак. Схоже, Нік навів правильно. Нік? Саме так. Учора ввечері хтось вкрав у нього $3500, а сьогодні ви заплатили дві за шубу. Мабуть, поділили гроші з приятелем. Не розумію, про що ви. Поверніть мені шубу. Не хвилюйтесь щодо шуби. Ми візьмемо її з собою. Перевіримо документи по дорозі у відділок. Так тобі і треба, щоб ти здохла. Що ти тут робиш? Я зрозуміла, що у тебе неприємності, я хочу допомогти. Іди, мені треба забратися звідси. В чому справа? Що сталося? Що тобі про це відомо? Я бачила, як ти ховався того вечора, коли ми з Мілі зустріли тебе. Я зрозуміла, що це ти. А потім вирішила, що мені просто примарилось. Знаєш, коли любиш когось, ця людина тобі скрізь вижається. Але за кілька хвилин ти покликав мене. Я обернулася і побачила тебе. А коли ми почули про пограбування на стоянці, ти скорчив таку гримасу. Це все? Так. Вилазь, я їду. Її забрали у поліцію. Тебе теж шукають? Якщо і так, що тобі до цього? Я можу допомогти. Можу сказати, що ти був зі мною весь вечір. У тебе буде алібі. Не розумію, навіщо це тобі? Доки все було гаразд, я уникав тебе. Час вже забути про мене. Я намагалась забути. Це важко. Думаєш, я не розумію, що не потрібна тобі? Думаєш, я не розумію, що просто дурепа? Я можу годинами стирчати на одному місці, аби тільки побачити тебе. Все розумію, але не можу інакше. Відвезу тебе додому. Усього кілька днів тому Хелен зустріла мене і запитала, чи буваю я на танцях. Мені треба було запросити її куди-небудь. Тоді б не довелося боятися арешту за вбивство. Ні, Денні, ні. Друже, пригальмуй. Пред'явіть посвідчення. Брейді. Це ваше прізвище? Так. Ви перевищили швидкість. Розпишіться, будь ласка. Так. Будьте обережнішим. Так. Хелен, ти робиш серйозну помилку. Візьми мене з собою, я стану у нагоді. Спробую тобі пояснити. Мені доведеться переховуватись усе життя. Якщо мене упіймають, повісять. Повісять? За вбивство. Я вбив людину. Рушаймо, потім розкажеш. Мені стало легше, коли я розповів їй. Але чи погодиться вона поїхати зі мною у Мексику? Врешті-решт ми вирішили дістатися Кармасіли. Туристи обминають це місто. Там можна спокійно просидіти років 50. Що це? Прощання з Мексикою. Отакої. Ремонт забере кілька днів. Поїхали автостопом. Але ж ми не встигнемо до ранку. Доведеться. Хелен, ти справжня. Я був дурним. Якщо ми звідси виберемось... Неодмінно. Але ж як? Я знаю.
Цей малюк нам допоможе. Що ти будеш робити? Він відвезе нас прямісінько до Мексики. Давай, ходімо. Сідай, але без жартів, я не хочу йти на крайні заходи. Поїдете на зелене світло, потім повернете на південь. І не порушуйте правила. Я можу запитати, куди ми їдемо? Не зупиняйтесь. Я гадаю, ви розумієте, у що вплутались. Це не крадіжка машини, це викрадення людини. Мені не потрібні поради, ясно? Я адвокат, і тому... Допомогти вам замовкнути? Ні, Дені, хай говорить. А раптом він зможе допомогти. Від чого б ви не втікали, зараз ви коїте більш серйозний злочин. За це можуть повісити. Яка різниця? Мені у будь-якому випадку загрожує смертна кара. Я убив людину. А дівчина? Вона ні до чого. Зрозуміли? Я вірю. Але поліція? Синку, я бачу, вона близька тобі людина. Розкажи мені, що трапилось заради неї. Їй знадобиться адвокат. Може, ви маєте рацію. Зможете витягнути її? Якщо вона невинна, розкажи мені усе. Тільки відверто. Відверто? Не знаю, з чого почати. Почни від початку. Він був адвокатом і погодився допомогти Хелен. Я зізнався йому у всьому, як пограбував малюка, як вкрав зелений седан, про гроші Ніка і Віру. Я розповів йому усе. Від самого початку і до кінця. Зрозумів. Головне визначити роль дівчини. Так, сер. Вона невинна. На ній нічого немає. А як же Ден? Ви сказали, що це можна кваліфікувати як напад. Ні, це вбивство. Вирок може бути пом'якшений, якщо я доведу, що вбивство ненавмисне. Це означає довічне ув'язнення? Можливо. Краще смертна кара. Але існує одна неточність. Її варто перевірити. Вона може виключити вбивство. Ви про що? Звідки ти дізнався, що він мертвий? Дуже просто. Він мав вигляд мерця. Або втратив свідомість. Серце не билося? Ти перевірив пульс? Ні. Люди так легко не вмирають. Не виключено, що Майкл зараз спокійненько сидить у відділку і розповідає, як ти його мало не вбив. Аби він тільки був живий, аби тільки. Хелен, я б здався першому ліпшому полісмену. Тут неподалік є ресторан. Давай я зателефоную і дізнаюся, як ідуть справи. Ви нікуди не подзвоните, тому що він мертвий. Давно мертвий. А раптом він живий. Я не мав наміру нікого вбивати. І вас не хочу вбивати. Але якщо ви будете так жартувати, я вас застрелю. Який сьогодні день, Хелен? Субота. Можна вважати, що майже недільний ранок. У нас у запасі кілька годин. Можемо встигнути. Повертайте. Куди тепер? Ти пам'ятаєш Бакса Ларсена? Так. Він вирушає сьогодні рибалити. Якщо ми поквапимось, я встигну до нього приєднатися. У Мексику? Набагато далі. Швидше, будь ласка. Яхта усе ще там. Так. Ось вона. Он там. Встигли.
Ми спізнюємось. Я спізнююсь. Я з тобою. Можеш вважати, я вже у морі. Візьми мене з собою. Це надто ризиковано. Я знайду тебе, як тільки влаштуюсь на роботу. Ти віриш мені, Люба? Так. Ден, не їдь. Я боюся. Нема чого боятися. Хвилинку. А ти впевнена, що він одразу ж не побіжить до копів? Я його затримаю. Дай пістолет. Я не робив би цього. Чому? Поки що вона ні в чому не винна. Але як тільки візьме пістолет, одразу стане співучасницею. Не слухай його. Ні, він має рацію. Ти не повинна ризикувати. Послухайте мене. Слухаємо. Як громадянин, я мушу повідомити в поліцію. Але як ваш друг, зроблю це не одразу. Дякую. Зробіть ще одну послугу. Прошу. Не чекайте, поки човен рушить. Їдьте негайно. Будьте певні. Дякую. Ви його тиждень не бачили? Ні, не бачив. І не говорили з ним? Ні. Згадав, він дзвонив мені. Навіщо? Я винен йому двадцятку. Він попросив повернути борг. О 6-й годині новини. Я хочу почути офіційну версію. Поліція перекрила усі вокзали. Вбивця не зможе зникнути, але поки що він на волі. О 4-й ранку були перекриті усі основні автошляхи міста. Перевіряються усі машини. Але Макдональд поки на волі. Макдональд? Офіцер поліції Чемблер помер на місці, а помічник шерифа Еванс Бі Джеймс перебуває в реанімації з двома кульовими пораненнями. Я зроблю голосніше. Ще одне повідомлення. Розшукується автомеханік Деніел Брейді, 26 років. Учора ввечері нічний сторож Мік Браун, здійснюючи обхід, знайшов президента автомобільної компанії Майкла Лорена, який був непритомний. Майкл Лорен прийшов до тями у лікарні близько опівночі. Він розповів, що напад на нього скоїв Брейді. Майкл живий. Потрібна обережність. Він небезпечний. Чому ж він такий небезпечний? У нього пістолет. Hey, Buzz! Buzz! Wait a minute! I'm coming! Hey, who's that fellow there? That might be our boy. Let's take a look at him. Стій, ані руш. Швидше, швидше. Бакс, почекай мене. Обережно, ще вистрілить. Я спущуся, а ти обійди. Постріл. Ти його бачив? Ні, його тут не було. Дивись.
Я тут, Ден. Повертайся, він живий. Що там? Когось ловлять? Злочинця? Його розшукували. Що там таке? Не знаю, упіймали когось. Ось його ведуть. Дайте дорогу, розходьтесь. Дозвольте пройти. Де ваша машина? Он там. Ми відвеземо його до лікарні на вашій машині, якщо ви не заперечуєте. Я б не стріляв, якби знав, що пістолета у тебе немає. Де зброя? Викинув. Скільки мені дадуть? Ти маєш судимість? Ні. Як підказує мені мій досвід, тебе звинуватять у крадіжці, нападі і розбійництві. За це можна отримати від року до 10. Але оскільки це твій перший привід, думаю, термін буде ближче до 1 року. Як би там не було, я згоден. Я буду чекати тебе, якщо ти не проти. Ти найкраща дівчина у світі. Я люблю тебе, Денні. Я тебе теж люблю.